метою сьогоднішнього візиту є підписання меморандуму про співпрацю між фондом та Миколаївською облдержадміністрацією, а також підписання меморандуму між облдержадміністрацією та головами РДА, міськими головами та головами ОТГ. Тому із великою повагою Марина Антонівна чекаємо вас. Дякую, я дуже рада сьогодні знов приїхати на Миколаївщину. І сьогодні дуже важлива подія. Миколаївщина долучається до всеукраїнського проєкту по впровадженню інклюзивної освіти. Голова фонду Марина Порошенко розповіла про роботу фонду в царині інклюзивної освіти. Далі підписали меморандум. Відвідала перша леді виставку обладнання для сучасної школи. Устаткування для класів за програмою «Нова українська школа» та інтерактивне обладнання для інклюзивної освіти – все це можна побачити на цій виставці. Пишаюсь тим, що повністю розроблена тут. У нас зібрали психологи, там є тести, там є навчання, там є предмети. Дійсно, в інклюзивний освітній простір ще включена близько тільки 1% від дітей з особливими освітніми потребами, але, як ми сьогодні почули, вже ведеться дуже активна робота підготовча, і я впевнена, що вже в найближчому майбутньому, з 1 вересня, я думаю, що ми вже отримуємо зовсім інші показники. Інтерактивне обладнання тестували і діти з інвалідністю. Микита каже, це і гра, і одночасно реабілітація. Розвиває дрібну моторику. Виїжджають от із тої, із того, ну, отсека, отакої, така деталька. І ви просто от берете этот комбик і підсоединяєте його. Ну, мені не сильно вийшло. Це не так. Єгор – учень звичайної школи. Хлопцеві сподобалась інтерактивна пісочниця. Оцінила винаходи і його мама. Я б хотів би бачити інтерактивну пісочницю і скверні ігри, тому що там можна будувати свій мир, мир, і там, коли щось робиш, воно повторює і робить так мир. На мій погляд, це дійсно для того, щоб сучасна освіта була повноцінною, діти могли розвиватись. Те, що тут представлено, хотілося б в школу мати все. Діти грали і навчались, тестували все – від меблів до інтерактивних пісочниць та підлоги. Олена Міщенка, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.